Кабул, Баграм, Джабаль. Зараз, може, вони оцінюються те, що зараз не повинні було там воювати, але раніше то другі були спогади, розумієте? Ми повинні виконувати долг. Можна було б уникнути цієї війни, можна було б мирним путем розійтися. Всіх призивали, 18 років призвали. Я перебував в провінції Забуль, населений пункт Шахджой, 186-й віддільний отряд спеціального призначення. Я коли туди попав, мені було 21,5 рік. Солдат, він завжди повинен бути солдат. На той час була така політика, нам казали, що це правильно, і ми вірили в те, що це правильно. І я не хочу цю тему ворушити, тому що там залишились мої друзі.